вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Сьогодні субота, 6 травня. І спочатку коротко основні теми випуску. День перемоги над нацизмом у Миколаєві. Святковий концерт «Щирі емоції ветеранів». Як не стати жертвою нападника та дати легко відсіч будь-кому? Сертифіковані інструктори навчали бажаючих. Оркестр під відкритим небом. Подарунок від маленьких музикантів. Перший велофестиваль «Мий колесо» відбувся. Репортаж наших журналістів. І розпочинаємо з події на сході України. Російсько-окупаційні війська не припиняють збройних провокацій проти сил АТО. За минулу добу зафіксовано 63 обстріли позицій Збройних сил України. 5 військовослужбовців отримали поранення. На Приморському напрямку з мінометів калібру 120 мм, протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів ворог обстріляв опорні пункти поблизу Павополя. 120-мм міномети, кулемети великих калібрів та стрілецьку зброю противник застосував по позиціях поруч Гнутового, а міномети калібру 82 мм, озброєння бойової машини піхоти, протитанкові гранатомети, кулемети великих калібрів та стрілецьку зброю по опорних пунктах неподалік Мар'їнки. У районі Водяного діяли ворожі снайпери. На Донецькому напрямку вогнем мінометів калібру 120 мм, озброєння бойової машини піхоти, гранатометів різних систем та кулеметів великих калібрів противник накривав позиції неподалік Верхньотарецького, а з 82-мм мінометів бив по опорних пунктах поблизу Луганського. І впродовж військової тематики тим часом інтенсивно тренується льотний склад бригади тактичної авіації імені Франка. Вражаюче відео з навчань від наших колег з військового телебачення. На Волині інтенсивно тренується льотний склад бригади тактичної авіації імені Петра Франка. Льотчики виконують складні маневри та вражають на землі цілі бомбами і ракетами. Ці завдання на фронтових бомбардувальниках та літаках-розвідниках військові виконують за різних погодних умов та в різні пори доби. Екіпажі навчаються протидіяти протиповітряній обороні умовного противника та працювати в умовах застосування ворогом засобів радіоелектронної боротьби. Саме перебазування на новий аеродром у Луцьку є одним з елементів льотної підготовки. Під час навчання проходить імітація раптової відмови або виведення з ладу окремих вузлів та агрегатів крилатих машин. Складність завдань, які виконують пілоти і штурмани, зростає від однієї вправи до іншої. Олексій Мазурін, Олександр Візгін, військове телебачення. У Миколаєві вже почали відзначати День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Низка заходів відбулась у різних районах, зокрема у Корабельному. Традиційно зранку містяни поклали квіти до пам'ятника воїну-визволителю. За громадським порядком спостерігали наряди поліції. Серед присутніх на заході був літній чоловік, який надягнув георгіївську стрічку. На зауваження силовиків ніяк не зреагував. Далі без коментарів. Запрещать. Російською, русською не запрещається нікому. Да. Це то, що націоналісти не так считають, плевать на них. А що українці, що росіяни – це одно і то же. Це дурак тот, который розділяє нас. Отже, 72 роки минуло з Дня перемоги над нацистськими окупантами. До цієї дати у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відбулись урочисті заходи для учасників бойових дій. Формат заходу трохи незвичний. Організатори запросили три бойові покоління. Сьогодні святкують учасники АТО, воїни-інтернаціоналісти та ветерани Другої світової війни. В минулому році були побоювання і мене всі жахали тим, що можуть бути якісь конфлікти. І я вам скажу, що в минулому році впевнилися, що конфліктів не те, що немає, стільки добрих слов, які вони, різні бойові покоління, сказали на адресу один одного, я, можна сказати, ніде не чула. Урізноманітнили програму святкового концерту традиційні бойові 100 грам та польова каша. Сделали правильно, это объединение старого поколения. Я уже фотографировался участниками АТО. Эти мероприятия надо продолжать. Наши отцы, деды, братья, старшие, младшие, наши сыновья и дети – все это переплетено одной целью – защитой своей Родины. В данный момент это защита нашей целостности, нашей Украины.
Юрій Степанець, учасник АТО, добровільно пішов боронити Україну, захищав Донецький аеропорт, а його дідусь – учасник бойових дій Другої світової війни. Нині Юрій Степанець – заступник Миколаївського міського голови. Мій дідусь воював. Дідусь – отець моєї матері. На жаль, він рано дуже умер, але я його пам'ятаю. И брал меня на парады постоянно. Мне очень нравилось сидеть на парады, когда проводились ко Дню Победы. Там. Да, вот мой дед воевал. З нагоди свята близько 100 гостей заходу відзначили грамотами та подяками. Продовжились урочистості виступами творчих колективів. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Своїх ветеранів Другої світової війни привітав і колектив Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Це багаторічна традиція, до якої останніми роками долучились випускники військової кафедри вишу, в тому числі бійці, котрі про війну знають не з книжок. Вже традиційну урочисту програму підготували студенти творчого центру «Естетика». Але цього року разом зі студентами заспівали ветерани. Це визволителі Миколаєва, діти війни. Всі вони колишні співробітники університету. Вже в основному всі на пенсії, але в цей день, звісно, всі збираються. І головний наш ветеран, звісно, завжди в строю. Ми, собственно говоря, поємо для нього. Він учасник бойових дій, Юрій Олександрович Грицай. Мы поем для всех, но главный герой все-таки сегодня наш 91-летний ветеран, который в строю. Юрій Грицай – легенда не лише в університеті. Чоловік – один з небагатьох визволителів Миколаєва від німецьких окупантів, який залишається серед нас. Він і досі, а Юрію Олексійовичу вже 91 рік, викладає педагогіку у виші. На війну потрапив у 20 після служби в армії. Воював з середини війни. С февраля 43-го года по конец начал солдатом, снайпером, закончил младшим лейтенантом, окончил 6-месячные курсы, получил звание офицера. На боевом счету 29 истребленных фашистов, как у снайпера. Подвиги Юрія Грицея на війні оцінив і президент України Петро Порошенко. Ветеран з рук ректора університету отримав ювілейну медаль «70 років перемоги над нацизмом». Я хочу всім побажати міцного здоров'я, мирного неба і завжди такого сонячного неба, чистого, прозорого, ясного, щоб сталося так, і ми жили, і наші діти, і наші онуки. А наша держава буде обов'язково міцною і буде економічно розвиненою. Привітати ветеранів Другої світової війни прийшли студенти військової кафедри Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Випускники навчального закладу, які були на війні, що триває зараз на сході України. Серед таких Сергій Гусіді, колишній студент вишу, а зараз вчитель предмету «Захист вітчизни» в одній з миколаївських шкіл. Хлопець 14 місяців був в АТО у складі 90-ї окремої аеромобільної бригади. Командував взводом, який боронив кордони нашої держави в районі Донецького аеропорту, населених пунктів Костянтинівка, Піски, Водяне, Авдіївка, Опитне. Коли я дітям передаю інформацію, досвід, я можу порівнювати, як в книжці, як це в реальних умовах. Великий досвід. Я майбутніх викладачів, я працюю на кафедрі військової підготовки, я їм передаю, розповідаю, як це краще донести дітям. І сам це дітям передаю свій досвід. Жоден ветеран сьогодні не залишився без уваги, квітів та привітань від студентів і викладачів університету. Наталія Якубсон, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Також 72-й річниці перемоги над нацистськими окупантами присвятили і інший захід. Урочисте відкриття всеукраїнських змагань морського братерства відбувся у Миколаєві. Такі змагання у Миколаєві відбуваються вдруге. Міритимуться силою та розумом близько 70 учасників 6 міст України. Програма заходу досить насичена.
етапи, на яких будуть змагатися курсанти. Це в'язання морських вузлів, веслування, проходження урочистим маршем, стрільба із пневматичної гвинтівки, теорія шлюпки. Оцінюватиме курсантів суддівська колегія, склад, директори клубів юних моряків України та фахівці морського профілю. Окрім військово-патріотичного виховання та підготовки до служби в Збройних силах України, змагання мають і іншу мету. Це оте живе спілкування дітей, яке не можна замінити нічим. Сутність цього заходу – це більше познайомити, подружити дітей, ніж перемогти. Але кожен надіється на перемогу. Дмитро Корсунський навчається на 5-му курсі. Розповідає, що найбільша його мрія – стати моряком. Тому участь у цих змаганнях для хлопця важлива. Мені дає це опит, яким я зможу в майбутньому користуватися, тому що є не тільки, так скажемо, силові якісь упражнення, але й упражнення на, так скажемо, пам'ять, на інтелект. Тобто все це важливо, запам'ятати всі ці терміни, термінологію і обозначення тих чи інших речей, якими в майбутньому прийдеться оперувати в вибраній професії. Оскільки спортивний захід присвятили 72-й річниці перемоги над нацистськими окупантами, курсанти спустили на воду пам'ятний вінок та вшанували загиблих хвилиною мовчання. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Пісні на військову тематику і не тільки виконував сьогодні оркестр під відкритим небом. В парку «Народний сад» відбувся музичний перформанс. Городянам та гостям міста до уваги було представлені виступи юних музикантів з дитячої музичної школи номер 8. Вони виконували різні композиції – від класики до сучасних творів. Мы решили немножко отойти от формата, который, как правило, используют музыкальные школы, школы эстетического воспитания. Мы не приглашаем к себе, мы сами выходим к людям. Мы назвали это мероприятие как «Искусство под открытым небом». На наш взгляд, это та частичка позитива, та частичка добра, которая мы хотим и поздравить ветеранов, и людей, которые связаны так или иначе с военными действиями, со Второй мировой войной, и так и всех людей, всех жителей Николаева, чтобы привнести какую-то долю радости в эти весенние дни. Організатори розповідають, вік виконавців від 6 до 16 років. Виконуватимуть найрізноманітніші жанрові музичні композиції – від Баха та Бетховена до сучасної рок-музики – Боб Ділан, Джипсі Кінгс та інші. Одна з учасниць Марія займається вокалом 9 років, грає на 5 інструментах. Проте сьогодні вирішила заспівати, аби подарувати глядачам позитивні емоції та гарний настрій. Я буду піти Боба Ділана пісню «Нак-нак-накін», которую мы исполняли на литературном вечере в библиотеке Кропивницкого. И буду петь песню Джепси Кинг «Ати-ати». Я их выбирала сама. И эти песни, они больше всего мне лежат по душе, так сказать. Вот. Они, так мне сказать, вдохновляют. Окрім виступу музикантів, до уваги городян була і виставка картин. Крім того, будь-хто мав змогу сьогодні навчитись писати справжні картини під час майстер-класів. Неожиданно мы с дочкой прогуливались в парку сегодня и просто просмотрели очень красивые картины, очень у нас талантливые дети в Николаеве. Не ожидала, да, реально, что у нас будет вот такое мероприятие вот под открытым небом. Это детки молодцы. Одно дело, когда выступать в зале, а другое, когда выступать на улице. Хорошо. Соответствует сад названию, народный сад, как бы парк. Переименовали сейчас. І, відповідно, такі мероприятия почаще проходили, було прекрасно взагалі. Гра на фортепіано, гітарі та віртуозні скрипці, учні співи і щирі емоції. Все це – мистецтво під відкритим небом. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в одному з миколаївських вишів навчали усіх бажаючих самозахисту. Перше безкоштовне тренування організували сертифіковані інструктори. Як не стати жертвою нападників та що робити далі – у матеріалі наших журналістів.
Ігор Конвишер – людина у миколаївському спорті відома. За плечима 27 років спортивного життя. Добре знається на різних видах єдиноборства. Тренерський стаж – 19 років. Нині чоловік – сертифікований інструктор. Кравмага изначально создавалась для реальных ситуаций и проходила неоднократно апробацию и в вооруженных конфликтах, и в условиях уличного нападения. То есть кравмага – это структура, которая постоянно развивается, постоянно совершенствуется. Это раз. Два – кравмага – это не столько рукопашный бой, сколько комплексное понимание самозащиты. То есть это и психологическая подготовка, и пояснение студентам, как не стать жертвой нападения. Поділитися своїми знаннями та навичками Ігор Конвишер вирішив відразу. Приміщення для першого тренування надав один з миколаївських вишів. Ми із великим задоволенням запросили Ігоря і його команду на цей захід, тому що наші студенти – майбутні юристи, слідчі, поліцейські, і їм ці навики дуже потрібні в майбутньому. Крав-мага не існує певних правил та немає різниці між тренуванням чоловіків та жінок. Система не є спортивною, відсутня спеціальна форма одягу та змагання. Всі прийоми концентруються на максимальній ефективності в реальних умовах. Я не жалкую, що я прийшла сьогодні у вихідний день, адже ці знання самооборони дуже важливі в нашому житті. Це майбутні юристи, вони будуть стикатися з проблемами злочинності, з необхідністю допомоги людям, які потрапляють у небезпечні ситуації, особливо, якщо мова йде про такі ситуації криміногенні, віктимогенні, як необхідність захистити себе. Інструктори робили акцент на ураження больових точок – очі, пах, удари головою та інші прийоми, а також імпровізоване використання будь-яких доступних предметів. Фізична підготовка потенціальної жертви у разі нападу значення не має. Кравмага, она дает человеку шанс, и неплохой шанс, остаться живым и, по крайней мере, живым и желательно здоровым в условиях уличного нападения. Кравмага не базується на філософській системі, як східні єдиноборства. Її призначення – забезпечити фізичне виживання, а не духовний розвиток. Тому основою кравмага є наукові дослідження рефлексів людини. Інструктори запевнили, такі заняття у Миколаєві проводитимуться і надалі. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Спортивна дитина – здорова країна. Саме під таким гаслом відбулось свято на базі Кир'яківської школи. Учні зібрали, щоб продемонструвати силу козацького духу і тіла та приєднатись до традицій рідного краю. Зазвичай усіх першокласників Кир'яківської школи посвячують у козачат. Вони проходять ряд спеціальних обрядів. Від сьогодні ви стаєте повноцінними членами нашої козацької громади. Що це вам дасть? Це вам додасть отого лицарського козацького духу, звитяги, відданості і любові до своєї рідної батьківщини. Організатори заходу – благодійний фонд «Індиго» та громадська організація спортивна федерація «ФІТ». Вони влаштували для учнів Кир'яківської школи захоплююче дійство. Дуже цікаво, як козаки впораються з поставленими завданнями. Цього разу захід проводиться в козацьких традиціях. Це і посвячення в козачата, це і спортивні естафети, щоб показати, які вони спритні і дужі. Це і козацький куліш, і конкурс малюнків на олімпійську тематику, і вікторини, і багато іншого. Змагались три команди учнів – чемпіони, силачі та спритні. Спортивні естафети влаштували відомі легкоатлети Миколаївщини – Євген Дейнега, Юрій Грицак та Оксана Єрошкіна. Я сюди приїхала для того, щоб пропагандувати дитячу легку атлетику і взагалі пропагандувати спорт дитячий, для того, щоб дітки займалися спортом, стремились до якихось результатів, для того, щоб укріпляли своє здоров'я, а може бути, хтось стане професіональними спортсменами. Самі ж учні говорять, захід подарував виключно позитивні емоції. Неважливо, хто переможе, важлива дружня атмосфера та користь спортивних вправ. Дуже класно пробігла, рада, що ми виграли. Ми згрупірувалися просто і не розстраювалися, що там зайняли десь друге місце. Ми знали, що ми побідітелі, і це говорить наше названня. Після змагань на юних спортсменів чекав смачний обід. За кулішем традиційною козацькою стравою стояла довга черга. Світлана Кльосова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини.
І від новин спортивних до новин культурних. Справжнє свято для шанувальників живопису і графіки. Будинку художника відкрито виставку відомого українського графіка, академіка Андрія Чебикіна. Експозицію бачила і наша знімальна група. Понад 70 робіт розміщено у трьох залах будинку художника. Тут представлена робота Андрія Чебикіна за останні 17 років. Буквально 2-3 роботи є, які зроблені до того, просто вони в контексті виставки були потрібні. Наймолодша робота, будемо так говорити, верніше, найстарша, це робота 73-го року. Оце портрет дружини. Тут є акварельний і етюд, написаний, верніше, ну то не етюд, то робота, яку я довго робив, акварель, яку я зробив в Семіїзі в 95-му році. Миколаївці не побачили б такої кількості робіт майстра, якби не випадок. Ця експозиція працювала в Києві. Там, на запрошення Андрія Чебикіна, її побачив Олег Приходько. Виставка дуже хороша, замечательна. Я з ним дуже давно знаком. І ми вместе там працювали в нескольких групах, в многих. Я побачив ситуацію, що миколаївці не бачили, і попросив його, щоб він привез, і він привез. Дамо Богу здоров'я і творчество. Акварель, олія, туш. Андрій Чебикін майстерно володіє багатьма техніками, але улюблена графіка. Мистецтвознавці давно вже назвали його майстром лінії. Це чоловік, художник, який володіє, ну, на мій взгляд, супер таким лінійним рисунком. Мало кого можна сьогодні знайти, хто так от безукоризненно владеет техникой линейного рисунка. Здесь я вижу продолжение какой-то степени таких европейских традиций, которые были заложены. Андрій Чебикін є патроном Верещагінського бієнале – дитячого художнього конкурсу. Тож наступного року на митця знову чекатимуть у нашому місті. А ця виставка триватиме до 25 травня, а далі помандрує до Одеси. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини, Миколаївщина. Більш ніж 150 різних порід чотирилапих в одному приміщенні в Миколаєві відбилась перша в цьому році сертифікатна виставка собак «Арсанія. Весна-2017». Далі про це більш докладніше розповість Валентина Гурова. Миколаїв зібрав кінологів з усієї України. Понад 400 собак різних порід. За що боролись та які нагороди отримали чотирилапі друзі – дивіться далі. Виставка відбувається в кілька етапів. Загальна, за яку собака може отримати звання кандидата в чемпіони України. І ще 4 монопородних покази – Golden Retriever, Labrador Retriever, Сибірський Хаскі та порода Самоїд. Представители более 150 пород приехали сегодня к нам участвовать на нашей выставке. И каждый будет выставляться в своем классе, в своей породе. И по завершению встретиться на бесте групп, на бесте юниоров, на главном бесте этой выставки. И определиться самая красивая собака любой породы. Олена Додолат – хендлер. Дівчина з дитинства любить собак та вже 5 років працює з ними професійно. На виставці представляє не тільки свого песика, а й тих, кого тренує. Це собака, ну, як у мене, це частичка моєї душі. Це, ну, не просто для мене собака, це тут на виставці, це мій напарник. Ми працюємо разом і, як би, і побіди, і пораження ми розділяємо всім теж разом. А ось для Стаса Маковського мати собаку завжди було мрією. Хлопчик просив у батьків чотирилапого друга протягом 8 років і таки отримав. На виставці лабрадор Альма вже вдруге, хоча дівчинці всього рік. Випросив собаку, 8 років випрашував, а тепер вирішив займатися. В прошлом году осінню 4 місяці було, зайняли перше місце серед маленьких собак. Знаєте, перше місце планували, як би ще. Якщо говорити мовою не кінологів, то виставку можна назвати конкурсом краси собак. Представлені домашні улюбленці повинні підтвердити свою породність, виправку, правильність бігу і поведінки, та навіть свій внутрішній світ. Валентина Гурова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Масштабний велофестиваль «Ми колесо» у Миколаєві. Понад 500 велосипедистів. Яку дистанцію долали містяни та який сюрприз їх чекав на фініші, знають наші кореспонденти. Проведення першого масштабного велофестивалю «Ми колесо» анонсували заздалегідь. У соціальних групах мережі інтернет закликали миколаївців і не тільки згрупуватися, сісти на залізного коня та у зазначений час приїхати до парку. На велофестиваль зібралися цілими родинами. За кермом і прості містяни, і чиновники.
Є з інших міст, є з сусідніх областей, багато людей з Херсона має приїхати. Цим самим ми хочемо привернути якомога більшу аудиторію до того, щоб зацікавити їх, користуватись велосипедом, їздити велосипедом на роботу, додому. От. Тобто це основна ідея. А я думаю, що це буде класно, і що ми можемо тільки позитивні емоції подарувати і радість людям, і собі. Дистанція – 4 кілометри. Від Народного саду до парку «Перемога». Серед учасників – Вікторія Сокрут. Молода жінка із захопленням розповідає про улюблений вид спорту. Вперше сіла на велосипед 3 роки тому, а пізніше зрозуміла – це їй до вподоби. У такий спосіб Вікторія підбадьорює себе у скрутних життєвих ситуаціях. У 2014 році я сіла на свій ровер. З тих пір я катаюся, я отримую від цього величезне задоволення. На той час ми робили патріотичні велопробеги, а зараз просто радіємо, коли збираються однодумці та рушають вулицями нашого міста. Спорт і хобі не мають ніякого возрасту, не мають ніякої дати, тому треба займатися тим, що ти любиш, ось і все. Подолавши дистанцію 4 кілометри та прибувши на фініш, для учасників велозаїзду чекав сюрприз. Організатори влаштували вуличний фестиваль. Тут є і мистецький куток, і музичні виступи, і їжа на свіжому повітрі. До того ще і холі-фест, слек-лайн та багато інших розваг. Ну, легко взагалі було. Якщо б чуть-чуть медленніше їхали, бо з нами діти передвигались. Я наблюдал, что детям было чуть-чуть сложновато. Организовано все очень хорошо, но Тиньков маловато. Тиньков было бы больше, палаточек каких-то, я не знаю. Ну, классно. Ждем концерта, когда начнется концерт. Організатори запевняють, що подібний захід відбудеться і наступного року. У такий спосіб планують розвивати велорух у Миколаєві. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, це були всі новини суботи 6 травня. Попереду вихідні. Я бажаю вам всього найкращого і бережіть себе та одне одного. До побачення.